Привіт-привіт! З вами рубрика «Кіноманія» і я, її ведучий Діма Мунтян. Хочеш порцію хорошого настрою, не знаєш, що подивитись зі своєю родиною? Тоді вмикай мультфільм, який я тобі сьогодні пораджу. Сімейка Круців. Землетрус знищив будинок доісторичної сім'ї, і тепер Круцам доведеться шукати інше пристанище, а навколо новий і небезпечний світ. Їм на допомогу приходить молодий кочівник Гай, передові погляди якого натрапляють на консервативність глави сім'ї Груга. Але тільки разом вони зможуть вижити і досягти своєї мети. Світ сімейки Круц повний чудових тварин, за кожен з яких аніматором хоч Оскара давай. Флора і фауна первісного світу заслуговує оплесків. Ну і взагалі, для сімейного перегляду саме воно. Ніколас Кейдж розмовляє за Груга, Райан Рейнольдс він же Гай, Емма Стоун її голосом розмовляє смілива Гіб, Кетрін Кіннер Уга, Кларк Д'юк Затунка, Клорес Лічмен озвучила Гран, Кріс Сандерс Кушак, а Томас Ренді Сенді. Ледь вийшовши із залу, можна піймати себе на думці, що цей мультфільм хочеться переглянути ще раз. Прямо в той же момент і не відпускає впевненість, що вдруге він виявиться не менш смішним і цікавим, ніж вперше. Мультфільм «Сімейка Круців» був висунутий на «Оскар» та премію «Золотий глобус» в номінації «Найкращий анімаційний фільм». Ми ніколи не бачили зовнішній світ. І ми не знали, що наш світ незабаром зміниться. І вниз! У печеру! Швидко! Ти тільки подивись на це. Безумовно, сімейка Круців – чудове видовище для всієї родини і заслуговує перегляду, який принесе безліч позитивних емоцій. Рейтинг цього мультфільму за даними сайту IMDb склав 7,6 балів, а на думку нашої редакції, йому можна присвоїти усі 9. Тож, приємного перегляду!